Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін на нараді із керівниками підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації почав вимагати від їхніх керівників якнайшвидше виробити і надати російським збройним силам більше зброї і ресурсів для продовження загарбницької війни в Україні. Як підкреслив Володимир Путін, це головна задача військово-промислового комплексу Російської Федерації. І є досить важливим нагадати, що напередодні на розширеній колегії Міністерства оборони Російської Федерації Володимир Путін пообіцяв військовим, що вони будуть мати все необхідне для продовження загарбницької війни і, по суті, гарантував російським збройним силам необмежене фінансування для того, щоб вони могли виконувати агресивні цілі, які були поставлені Володимиром Путіним перед власною армією напередодні нападу на сусідню державу. Вже те, які зустрічі проводить Володимир Путін перед Новим роком, демонструє, наскільки російський президент зациклений саме на війні. Володимир Путін відмовився від виступу перед депутатами федеральних зборів Російської Федерації, хоча це конституційний виступ, який є передбачений самим російським законодавством. Замість того, щоб виступати перед депутатами Державної Думи Російської Федерації і членами Ради Федерації Російської Федерації, Володимир Путін вирішив провести розширену колегію Міністерства оборони Російської Федерації, на яку запросили керівників обох палат російського парламенту, членів російського уряду і навіть московського патріарха війни Кирила. А тепер Володимир Путін поїхав до Тули, щоб зустрітися з керівниками військово-промислового комплексу Російської Федерації і обговорити, як можна надати якнаймога більше зброї російській армії, яка має продовжувати агресивну війну в Україні. І стає абсолютно очевидним, що на цьому етапі Володимира Путіна цікавить не розвиток Росії, не те, що потрібно розмовляти із депутатами чи громадянами про перспективи власної країни, а про те, як воювати в Україні. І практично більше нічого російського президента зараз не турбує. Коли Володимир Путін сказав про те, що він хотів би, щоб війна закінчилася якнайшвидше, багато хто зі спостерігачів зробив висновок, абсолютно облудний, до речі, що ось нарешті Володимир Путін усвідомив, що він не може добитися переваги у цій війні і вже шукає шляхів до перемовин, які б могли поставити крапку на його авантюрі. Однак прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков пояснив, що Путін мав на увазі зовсім не перемовини, зовсім не дипломатичні шляхи закінчення військових дій у сусідній державі. Ні, Путін має на увазі виконання всіх цілей спеціальної воєнної операції, підкреслив його прес-секретар. Просто хотів би, щоб ці цілі були виконані якнаймога швидше. І очевидно, що саме для цього Володимир Путін зустрічається із військовими, і з директорами підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації. І, до речі, те ж саме було після того, як Путін зустрівся у Самарканді з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном і прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. І, очевидно, Сі Цзіньпін не публічно, а Нарендра Моді публічно говорили Путіну про необхідність якнайшвидкого закінчення війни. І Путін із цього зробив простий висновок. Якщо війна має якнайшвидше закінчитися, це означає, що він має якнайшвидше перемогти Україну і дефіскувати воєнні дії проти держави, яку він хоче здолати. Почати війну проти її мирного населення. Ніяких інших висновків російський диктатор з пропозиції закінчити війну просто не робить. І це означає досить просту річ, що він може зазнати поразки виключно на полі бою. Ніяких реальних перемовин з Путіним очікувати не доводиться. Між тим, західні видання говорять про те, що українське керівництво зараз готує власні мирні пропозиції, які можуть бути надані на 24 лютого, на річницю великого нападу Росії проти України. В цій ситуації, звичайно, є досить важливим, коли Україна проявляє свою ініціативу, пов'язану із необхідністю
врегулювання ситуації мирним шляхом. Наші союзники мають бачити, що у України є свій мирний план, що українське керівництво бачить можливості розмовляти з росіянами за дипломатичним столом. Однак є абсолютно очевидним, що якими б не були мирні плани, які пропонуються українським керівництвом, російське керівництво ніколи з жодними цими планами не погодиться. Єдиний план, який може влаштувати президента Російської Федерації Володимира Путіна, політичне і військове керівництво Російської Федерації, російський народ – це повна і остаточна капітуляція України із подальшим зникненням ворожої держави з політичної мапи світу і заселення українських територій громадянами Російської Федерації. Не менше і не більше. І це треба чітко уявляти кожному, хто сподівається на перемовини із Володимиром Путіним. Хто погоджується із тезою, що всі війни закінчуються за столом перемовин. За столом перемовин закінчуються тільки ті війни, на яких одна сторона не мріє про повне знищення протилежної. Перемовини Адольфа Гітлера з єврейським народом не могли закінчитися за столом перемовин. Вони могли закінчитися або у Аушвіці, або у Берліні, у бункері Гітлера. І якщо хтось думає, що російсько-українську війну очікує якийсь інший фінал, він дуже помиляється і переконається в тому, як це має виглядати. Я, звичайно, не закликаю нікого штурмувати Москву. Ми прекрасно розуміємо, що війна з ядерною державою – це загибель десятків мільйонів людей і, можливо, потенційне зникнення цивілізації. Однак те, що треба боротися за реальну воєнну поразку Російської Федерації, а не за домовленості з нею, для мене абсолютно ясно, і це підтверджується усіма роками конфлікту між Росією і Україною, починаючи з 2014 року, починаючи з анексії Криму російськими збройними силами. Тим більше, що зараз ці збройні сили ведуть себе на нашій землі як справжні злочинці. Ми вже з вами добре знаємо про всі ці злочини у Бучі, у Ізюмі, у Маріуполі. Сьогодні були ще два промовистих факти, які говорили, що взагалі відбувалося в місцях російських злочинів. Журналісти видання New York Times розслідували ситуацію в Бучі і довели, що велика кількість вбивств в цьому місці була навмисною, що таким чином російські військовослужбовці хотіли прискорити собі марш на Київ, а тому вбивали всіх тих, хто потенційно може давати їм опір. Чоловіків, які, на їхню думку, могли бути у територіальній обороні, всіх підозрілих осіб. Вони перед захопленням Києва проводили, по суті, очищення Київщини від тих, хто міг би залишитися в їхньому тилу. І, звичайно, поруч із людьми, які вважалися їм неблагонадійними, вбивали і випадкових осіб. Але це була абсолютно спланована акція, а зовсім не спонтанні вбивства, пов'язані з тим, що російські військовослужбовці відірвалися від своїх командирів і почали діяти самостійно, без наказів, злякавшись тієї ситуації, в якій вони знаходяться. Ні. Очевидним вже є те, що ці люди виконували злочинні накази по знищенню мирного населення. І те ж саме було під час захоплення Маріуполя. Саме тому зараз Росія, і це теж хороший приклад, знищує Маріупольський драматичний театр, однак саме таким чином, щоб заховати всі докази того, що по цьому театру був нанесений удар російськими збройними силами. Щоб приховати сліди цього удару, щоб коли Маріуполь буде звільнений українськими збройними силами, не було можливості довести фактологічно причетності російських військових до знищення людей у Маріупольському драматичному театрі. І я думаю, що таких доказів російських злочинів буде ще чимало. І вони подягнуть на 10 трибуналів над військовими злочинцями. Тільки от проблема в тому, що сама Росія ніколи не буде видавати своїх громадян на такі трибунали. А авторитаризм в Росії може триматися ще довго, бо це є режим, який підтримуваний суспільством. Режим, який сьогодні може бути впевнений у тому, що його агресивні амбіції будуть реалізовуватися стільки, скільки на це вистачить ресурсів у злочинної терористичної Російської Федерації. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!